На закладену вартість квитка на той чи інший потяг в Україні водночас впливає діючий так званий календарний коефіцієнт індексації, пояснюють у квиткових касах вокзалу станції Тернопіль. З початком жовтня такий коефіцієнт становить 0,93, у вересні будучи 1,2. Тобто, зі слів завідувача квиткових кас, різниця цих коефіцієнтів наразі компенсовує 10% зростання цін на залізничні квитки. Практично ціни не підвищилися, тому що разом з тим, що мало бути підвищення на 10%, то тепер наше діє коефіцієнт індексації, понижуючий календарний коефіцієнт індексації вартості. Зараз на даний момент він у нас 0,93. Тому відчутної, тому пасажири не відчують цього підвищення цін. І зараз на даний момент у нас ціни, можливо, навіть і зменшились на деякі квитки. Втім, те, що квитки подорожчали, пасажири таки відчують. В Україні діє 13 календарних коефіцієнтів. Понижуючий коефіцієнт жовтневий, який становить 0,93, згодом зміниться на 1,1. Зазвичай вони діють до грудня місяця, понижуючи такі коефіцієнти. От коли вже там на свята, то він завжди збільшується. Так само, як на літні періоди.